Привіт! Я робот Квінсі. Я навчу тебе малювати. Обери будь-яку картку з малюнком та покажи мені її QR-код. Чудовий вибір! Давай навчимося малювати собаку. Почнемо! Спершу намалюй прямокутник з чотирма закругленими кутами. Натисни на кнопку посередині, щоб продовжити. Далі нашому песику потрібен чубчик. Ми намалювали собаку. Давай разом напишемо це слово. Яблуко – це справжнє джерело вітамінів. Два яблука плюс одна груша дорівнює три. Молодець! Приємно тобі провести час!